Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Питання безпекових гарантій для України знову почало публічно обговорюватися у контексті майбутнього саміту НАТО, де Україна чекатиме конкретики щодо подальшої інтеграції нашої держави до складу альянсу. Пише політолог Петро Лещук. Власне, найбільша дієва гарантія безпеки для України це якраз і є членство у НАТО. І не лише гарантія безпеки для України, але й гарантія стабільності усієї Європи. Фундаментальна помилка, яку припустилася дипломатія заходу десятиліття тому, вони чомусь вирішили, що після розпаду СРСР з Росії можна буде зробити нормальну адекватну. Державу зрозуміло, що з нормальною адекватною державою можна обговорювати безпекові виклики, гарантії та спільне бачення міжнародно політичного майбутнього у самій Росії. Це дуже швидко збагнули і почали цим досить активно маніпулювати. Мовляв, не треба нам НАТО. Поруч ми турбуємось про власну безпеку. У випадку деяких держав думку Росії ігнорували, а у випадку інших ні, зокрема України. Взагалі, у випадку України НАТО обрало найгіршу стратегію з усіх можливих. Коли постало питання про ПДЧ, то НАТО пішло на поступки Росії, відмовило Україні, але випустило абсолютно. Страктні формулювання про відкриті двері тогочасним європейським політикам, мабуть, це видавалося дуже мудрим, і Росію послухали, іначе зберегли відданість власним деклараціям про демократію та цінності. Але Росія це сприйняла не так. Вона це сприйняла наступним чином. Поки що Україну не приймають, але кажуть, що колись можуть прийняти. Отже, треба захоплювати Україну швидше. Відповідно, провальний Бухарестський саміт НАТО запустив механізм російської агресії проти України. І тут є одна позиція, яку тривалий час не могли збагнути західні політики. До речі, її досі не можуть збагнути. Ти, й деякі західні інтелектуали у Москві не переймалися жодними загрозами з боку НАТО від вступу туди України. Не вступ України до НАТО це не про безпеку Москви, це про мандат для Москви на завоювання України. Відповідно, стратегічний не вступ України до НАТО буде розглядатися Москвою в майбутньому, як чинний мандат на завоювання України, адже вторгнення ж не буде означати третю світову. То чому б не спробувати у гіршому випадку вони втратять сотні тисяч власних громадян. Але хто і коли їх у Росії рахував? Відповідно, дійсно дієвих для України гарантій безпеки можуть бути Лише дві: вступ до НАТО або створення власної ядерної зброї і діалог з західними партнерами треба будувати саме у такий спосіб. Розуміння того, що від вступу до НАТО для України нікуди не подітися, демонструють навіть такі відомі мислителі, як Фукуяма та Кісенджер. Останній, щоправда, робить у властивій для себе манері, мовляв, Україна має бути прийнята у НАТО, аби стримувати Україну. При цьому і Кісінджер, і Фукуяма припускають можливість вступу України до НАТО без деокупації усієї своєї території. А це вже показує їхню відірваність від життя і реалій сучасного світу. По Перша хто погодиться прийняти Україну до НАТО без контролю частини території. По-друге, це відкриває Росії можливості для постійних провокацій у стилі. Восім рят Бамбілі Донбас. І що з ними робитиме НАТО? Зрештою, непокарання Росії за агресію спровокує її до постійних спроб відкладеного реваншу. Тому маститі автори все ж пишуть не зовсім адекватні речі. Хоча, мабуть, зрозуміло, що вступ України до НАТО займе якийсь час, і тут знову постає питання окремих гарантій. Коли українці чують це слово, вони одразу сповнюються гніву, бо згадують Будапештський меморандум. Але тут треба... Порозуміти, що цей документ нікому нічого і не гарантував. Просто тоді українські політики продали національні інтереси України в обмін на щось, а потім роками брехали власним громадянам про якийсь захист. Зрозуміло, що нам потрібні конкретні договори з ключовими державами заходу, де би чітко фіксувалися конкретні зобов'язання перед Україною. Це потрібно, хоча б для того, щоб ніхто не міг спекулювати темою втоми від України, як на Заході, так і серед самих московитів. При цьому треба зрозуміти, що можна вигадувати будь-які ізраїльські моделі, і це може навіть бути корисним на певному. У етапі, але якщо світ не хоче постійного повернення до кривавої страшної війни у Європі, і що важливо для наших партнерів дуже дорогої війни, кінцевим рішенням має бути членство України в НАТО. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.